Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 31 серпня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось на цей час хочу показати. Сьогодні будемо проводити збір отакої гарної грушки. Ця грушка йде ранньоосіннього терміну достигання під назвою скарб. Оце вирощую її вже років 7, як плодоноси. Оце перший раз бачу на цій грушці отакий дуже гарний румянець. В інші роки вона була просто ось такого зеленого кольору, як після дозарювання була така жовтенька. В цьому році дуже гарна. Груша ця товарна, дуже смачна. Вона як дозариться, у неї такий смак виразний, приємний, м'якуш така масляниста, дуже добрий. Оце споживання її, можна сказати, з 1 приблизно вересня і до 15-го. Оце зараз я обриваю, кладу на дозарювання, днів через 4-5 починаю їсти, вона доходить, бо зараз у неї така хрумка м'якуша, а потім буде масляниста. Грушка дуже класна. Це в мене маточне дерево. Маю ось отакий гарний приріст. Кому цікаво, для зимового щеплення можете звертатись, будемо реалізовувати. Ну а зараз обірву цей сорт та будемо чекати дозарювання. Так, друзі, сьогодні в нас 4 вересня 2023 року. Вже грушка почала переходити з зеленого на такий жовтий колір. Оце вже можна сміло такого кольору споживати. Вона дуже смачна. Давайте зараз побачимо, яка вага. Ця грушка не дрібна. Вага в неї може бути до 600 грамів. Ось вага 430 грамів. Дебела грушка. Її треба обірвати з дерева до 1 вересня, бо потім починаються вітра, от як зараз, чуєте, дує, і вони можуть опадати. Їх треба от до 1 зібрати, покласти на дозарювання і потихеньку десь до 20 вересня їсти. Так. Ну, як бачите, може бути незначний румянець. Ось грушки такі ще дебелі. Ось 418. Якщо буде сильна загрузка, то вага приблизно буде 250-300 грамів. Якось так. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Така класна. Дуже класний у неї запах. Вона є дуже соковита. Дивіться, я натискаю. І ось сок тече. Вона така полумасляниста. Давайте зараз побачимо, що в нас по цукру тут. Зараз надавлю. Так. Ну, дивимось. Так, 14, бо щось погано, різкість. Так, ну а тепер дегустуємо. Дуже солодкий такий медово-грушовий смак, дуже соковита, м'якуш полумасляниста, нема кам'янистих кліток у неї. Смак дуже приємний, кислинки в принципі немає, один цукор. Також шкірочка дуже тоненька така, вона не відчувається зовсім. То була така, що треба щищати, цю ні. Як на мене, груша дуже смачна. Я б їй дав би оцінку, напевно, 5 балів за її вигляд, товарність, смак, цукористість. Ну клас, клас. Цукру багато, присмак такий виразний, багатий. Дуже класний. Хто хоче собі завести грушку ранньоосіннього терміну споживання, можете звернути на цей сорт увагу. Вона споживається десь з 1 вересня по 20.
Оце 1 вересня. До 1 вересня треба обірвати, покласти на дозарювання і потім потихеньку брати зі сховища, з підвалу такі самі жовті, ось такого кольору, які вже почали міняти колір, і споживати. Вон аж бджоли почали злітатися, бо вона дуже солодка, дуже смачна. Так ось такі справи. У кого є якісь доповнення по цьому сорту, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Також є живці цього сорту гарної якості, кому цікаво, можете писати у Viber, робити замовлення, будемо реалізовувати на зимово-весняне щеплення. Так, всім, друзі, гарного дня, до побачення.